уже закрыли в России, как он назывался, господи, пропагандистский, Life News и других, эта ситуация очень сильно раскручивалась, когда речь шла об интерпретации ситуации, когда Сергей Пашинский был участником инцидента, когда пытался разгородить конфликт. Больше ничего. После этого, насколько я знаю, этот вопрос тщательно изучался Генеральной прокуратурой, и было выяснено, что эти обстоятельства исключительно надуманы, и никакого снайпера никто ниоткуда не вывозил. Если у вас есть другие обстоятельства, я с удовольствием, так сказать, если бы это будет моя компетенция, а не компетенция Генпрокуратуры, приму производство, там полицию. Тобто описаних обставин не було? Щодо наявності автомобілю, гвинтівки в багажнику, Смотрите, возможно, автомобиль был. Пашинського та їх, які Пашинский есть виводили... точно, он национальное достояние. Сабол-то есть точно, да? Он сейчас работает моим помощником. Машина была наверняка, да? Винтовка наверняка была. А вот преступления не было. Потому что я думаю, что если вы посмотрите, наверное, и у вас есть винтовка, да? И не одна. Вот, видите? А вы иногда ее возите в багажнике? На Майдан нет. Працівники Міністерства внутрішніх справ і поліції настільки звикли ставити людям питання, що Вибачайте за таку риторику. Працівники Міністерства внутрішніх справ і поліції настільки звикли ставити людям питання, що не можуть навіть зараз отримати Ви можете продовжувати наступний цієї звички. Ви бачите, вам навіть приємно. Передостаннє питання. Останнє питання. Так, чи вам, давайте сформулюємо його так, чи вам належить цитата на питання, скільки коштує Майдан в день? Думаю, десь приблизно 500 000 гривень в день. З них пожертви десь 60-100 тисяч гривень, в розгар протестів було більше, доходило до 300-400 тисяч. Майдан, певна, самоврегульована республіка зі своїми фінансовими своїми правилами, витратами. Якщо ти просто прийшов сюди та ніде не береш участь в самообороні, не ходиш на пікети, не працюєш волонтером, не зареєстрована жодна палатка, то ти не можеш отримати допомогу і просто так отримувати всі існуючі ресурси. Де я такое сказав? Так я і питаю, ваша чи ні? Я не знаю, но там багато сказано правильных речей. Речь идет об одной простой вещи. Что когда Арсен приходит на Майдан, то я никак не рассчитываю там скушать вас, то к нам приезжало огромное количество бизнесменов, которые привозили и чай, и пищу, и бутерброды, и теплые вещи. И каждый из нас так действовал. Вот и все. И была специальная служба, которая следила за тем, чтобы внимательно собирать пожертвы. Вот в эти самые пустые прозрачные колбочки. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, в чому, на вашу думку, різниця між захватом будівель, які відбувались під час масових заходів ВРК, і захватом будівель в Києві та Києві по областях? Чи є різниця? Ну, приведите мне пример, где в Киеве захватили будівлю, будь ласка. Цілий ряд будівель було, в який період часу вам навести приклад? Якщо після... Це ж ваше питання. Да, якщо після 21-го, 22-го, то це... Зрозуміло питання, суд його уточнить, щоб ми не поверталися знову до цього. Шановний свідок, ми в минулому засіданні слухали плівки радника президента, першої сторона обвинувачення Гваздієва, радника президента Путіна. І, зокрема, на цих плівках, які були надані стороною обвинувачення, в тому числі доволі широко обговорювалося захоплення адміністративних будівель у Харкові в цей же період, як і в Автономній Республіці Крим. Яким чином вдалося врегулювати цю ситуацію саме в Харкові? Дякую. Примерно в это же время были захваты административной, областной государственной администрации в Харькове, которые проходили при массовой инспирированной акции на улице. Почему говорю инспирированной? Потому что в этой акции участвовали и Губарев, и Моторолла, и все остальные боевики, которые потом себя проявили дальше. Мы их видим на фотографиях, мы их опознали. Если следствие будет иметь это желание, оно сможет их получить из другого уголовного дела, которое тоже есть.
И здесь я никакой разницы не вижу. Разница лишь только в том, что это происходило несколько позже, чем происходило в Крыму. И украинская власть уже мы могли дать ответ. И кроме того, харьковчане не позволили довести ситуацию до ситуации той, какая произошла в Крыму. А Крым был в значительной степени дезориентирован. В том числе запуган, в том числе не понимал до конца происходящего. Что касается событий Майдана, то в этот момент ни одно административное здание в Киеве захвачено не было. Это была наша принципиальная позиция. И даже в момент, когда сгорел Дом профсоюзов, даже после этого, если штаб Майдана располагался в кафе «Шоколадница» на Крещатике, то прежде чем туда зайти, мы спросили хозяева, можно мы в этот кафе зайдем и побудем там 2 недели. И нам сказали, можно. И это принципиальная разница. В зв'язку з тим, що питання зрозуміло, відповідь. Дякую, свідок. В зв'язку з тим, що питання стосували, щойно торкнулось будівлю профспілок, як відомо, будівля профспілок була на день, згідно договору оренди, лише на день була отримана в відповідне користування. На якій підставі ця будівля була зайнята вами та вашими соратниками після цього, Ви знаєте, я знаю іншу інформацію, що працівники профспілок самостійно нам відкрили це здання і надали можливість користуватися. Тому що був величезний мітинг, після якого було запропоновано відкритися. І це нормально. Це гражданська позиція. И после этого я не видел ни одного представителя профсоюза, а я там был достаточно много времени в Доме профсоюза, чтобы кто-то пришел, возмущался или качал права. Напротив, они нам подсказывали, что и как, и где работают, и помогали. Зрозуміло. И мне очень жаль, что потом люди Януковича спалили этот дом. Це інформація, яка не відповідає дійсності. Давайте це установимо Прошу її судом. не розповсюджувати. Чи вважаєте ви звернення Віктора Федоровича Януковича із заявами від 22 лютого 2014 року до представників країн Німеччини, Франції, Польщі за поліцейською та силовою допомогою зрадою? Наголосіть цю заяву, будь ласка. Олександр Борисович, ми ці документи ще не досліджували. Я теж Вони вам відомі, це я так от на пам'ять не можу сказати. не можете сказати. Тому ви не зобов'язані відповідати. Будь ласка, продовжуйте свідок. Якщо потрібно, я надам для ознайомлення. Наступне запитання. Ну, ваша честь, чому ми порадились, тому що ці заяви були надані захистом ще раніше, і вони також мають міститись в матеріалах справи, а ці матеріали, як було зазначено прокурором, Розумієте, будуть в чому розслідувані. ситуація? Ви сьогодні зайшли в судове засідання. Так само ваш підзахисний відмовився від вашої участі в судовому засіданні. На даний час я розумію всю складність. Ви сьогодні лише знову приступили до виконання своїх обов'язків в цьому кримінальному провадженні. Але ми маємо те, що маємо. Даних заяв ми ще не досліджували і не оголошували. Тому, будь ласка, задавайте запитання лише в тих межах, що ми вже дослідили. Наступне запитання. По суті допиту, по суті пояснень. Ви кажете, що під час поїздки до Автономної Республіки Крим виявили зразки російської зброї. Що ви зробили з цими зразками? Я не так сказав. Ну, от Мені допомагають, во время дивіться. поїздки російські образці. Мені допомагають мої нотатки, які я приобщу як по вашій пропозиції до діла. Да? И здесь я, с вашего разрешения, процитирую. И сказано, и по существу отвечу на ваш вопрос. Я, извините, секундочку, найду все-таки это. Обнаружено было, вооружены были оружием, которое пребывало на тот момент на вооружении вооруженных сил Российской Федерации. Пулеметы «Печенек», винтовки «Винторез», наличие на автоматах Калашникова, приборов бесшумной стрельбы, использование автомобилев «Тигр» и так дальше. Это мы визуально видели, и в том числе визуально определили по видеозаписям, которые нам стали доступны. В том числе по видеозаписям, когда анализировали видеозапись захвата Верховной Рады Крыма. Да. А после того, как уже события развивались, то дальше это все оружие мы изымали в огромных количествах. И оно находится и у нас, и в СБУ, и в вооруженных сил. Вы можете удостовериться, если будет решение суда.
Так я в такому випадку уточнюю. Я не зрозумів відповіді на запитання. Все ж таки, ви особисто бачили цю зброю, коли були в Криму? Або бачили її потім візуально? Я думаю, что вы перекручиваете. Я вам сказал о том, что я осмотрел после этого видео и увидел, и мы явили сведения наших оперативников о том, что они пользовались этими инструментами. Когда в первый день после захвата Верховного Совета мы внимательно посмотрели пленку с тем, чтобы понять, кто эти люди, это были в первые часы. Когда мы увидели, что они пользуются элементами оружия, которые имеют соответствующие обрисы, имеют размеры, объемы и соответствующие характеристики, мы убедились, что это оружие советского-российского производства, стоящее на вооружении в российской армии. Вот оттуда я и сделал те заключения, которыми я пользовался. Потом последующие события подтвердили мною сказанное. Зрозуміло. В такому випадку наступне питання. У той час, коли ви перебували до 24-го, якщо я не помиляюсь, лютого на території Автономної Республіки Крим, чи бачили ви особисто певні захоплені об'єкти або те, що ці об'єкти захоплюються певними людьми в формі або без? Тобто, чи Ні, видали особисто ви, я не бачив. не бачили 24-го ніяких Смотрите, порушень? 23-го громадського? ввечері мы прилетели в Симферополь. Так. Было уже темненько. Нас ждали журналисты. Я журналистам сказал несколько слов, и мы поехали вглубь территории. Была глубокая ночь. Дальше я пользуюсь оперативными докладами. Посетил аэропорт Бельбек, угроза которому была на захват. И потом мы поехали сначала в одну государственную дачу, искали Виктора Федоровича, потом другую. Потом поехали в резиденцию УДО, где мы проводили встречу с охранниками Януковича, которые нам рассказали о том, что он сбежал на территорию базы Российской Федерации, откуда смысл, извините, убыл в Российскую Федерацию. Скажіть, будь ласка, чи мали ви в той момент, коли проводили відповідну активну пошукову діяльність діючого президента, на це Активная пошуковая деятельность – это оперативная работа. Но не вы знаете, я как адвокат. пошукову, Да. я звертав. Я, как призначенный молодой министр, искал, где же находится президент Янукович. Да. И мне это было крайне важно понять, потому что Янукович был определенным яблоком раздора. Он мог и должен был прийти и выступить, сказать: уважаемый украинский народ, так случилось. Ради вас я не буду провоцировать конфликта. И пойти на следующие выборы. И может быть так случилось, что он бы взял бы и выиграл следующий выбор. Но он выбрал другую, он выбрал предательство. И написал это письмо. И после чего у нас началась война. Вот то, что он выбрал. З вами був лише Наливайченко чи ще якісь інші? Меня сопровождал Валентин Наливайченко, меня сопровождал одно из должностных лиц милиции, кто не помню, кто-то из местных милицейских руководителей, который был потом буквально через сутки снят. И 3 или 4, по-моему, или 5 сотрудников полиции, не полиции, внутренних войск. То есть, как вы понимаете, этих сил не хватило бы даже для любого штурма охраны товарища Януковича, у которого, как известно, его было очень много. А що робив, зрозуміла відповідь, дякую, а що робив з вами Наливайченко в такому випадку? Наливайченко був призначений Верховною Радою таким собі представником Верховної Ради в Службі безпеки України. І він був такий досвідчений, в отличие от меня, гражданского. И я рассчитывал на его советы, поддержку и помощь. А хто прийняв рішення, дякую, прийнято, а хто прийняв рішення залучити до даного туру ще охоронців і інших представників силових озброєних Дякую. силових? Таке рішення я прийняв особисто, тому що я не був свідомий про державні об'єкти чи об'єкти государственної інфраструктури в Криму. А, наприклад, генерал Балан був в цьому обізнаний. Тому я запросив його і невеличку оперативну групу, щоб ми могли перевірити ці факти. Зрозуміло відповідь. Наступна. Чи були ви після призначення на відповідні посади виконуючого обов'язки міністра, це період 22-24 і інші дати, підпорядковані Віктору Федоровичу Януковичу? Та чи виконували ви його накази як Ви знаєте, моя відповідь міністр дуже смішна внутрішніх справ? і дуже проста. Конституція України не передбачає, щоб міністр внутрішніх справ був підпорядкований президенту. І ні тоді, ні зараз. Міністр внутрішніх справ підпорядкований Кабінету міністрів України і підзвітний, підпорядкований опосередньо Верховній Раді України. Тому ніяк. У мене інші функції. А зараз тим паче.
Зрозуміло. Тобто на випадок, якщо б Віктор Янукович намагався разом з вами на той час врегулювати певні питання щодо забезпечення правопорядку на території Автономної Республіки Крим, ви б відповіли відмовою, так чи ні? Я би приймав рішення відповідно до своєї точки зору. Але Віктор Федорович, я їхав порадитися и пригласить его вернуться в Киев для того, чтобы решить этот вопрос, пусть с потерей для него какого-то юридического статуса, но для того, чтобы выиграть для страны. На жаль, Виктор Федорович, узнав о том, что я прилетел с военным самолетом, а точнее это был самолет внутренних войск, сделал все, чтобы уникнуть из встречи со мной. Изменил свои планы и прямиком поехал на военную базу Российской Федерации. Зрозуміло. От ви 23-го прибули на територію АРК. А звідки у вас була інформація про те, що він перебуває, що Віктор Янукович перебуває саме на території АРК? Оперативні работники нам доповідали, що він двигається по території України з Донецька в сторону Республіки Крим. Скажіть, будь ласка, ви цю інформацію про те, що Віктор Янукович рухається, ви комусь доповідали, Арсенію Яценюку, зокрема, чи іншим особам? На той момент Арсений Яценюк был у нас уважаемое гражданское лицо. Цю інформацію я доповідав пану Турчинову. Пану Турчинову. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чому ви після того, як отримали дану інформацію, що президент перебуває на території України, не поставили, не ініціювали особисто питання про скасування постанови Верховної Ради про нібито самоусунення Віктора Януковича? Дякую. Ніхто не міг знайти, ви особисто Дякую. знайшли, встановили оперативним шляхом. Чому одразу не поставили питання про скасування цієї постанови? Дякую за запитання. Я нібито мав інформацію, що нібито Янукович нібито движеться з Донецька, нібито в Крим. І я зацепився за цю можливість і поїхав в Крим його зустріти. Но из Донецка ближе поехать в Российскую Федерацию. Поэтому, может быть, он поехал в Российскую Федерацию. Я этого не знал точно, поэтому этот факт надлежал быть проверенным. И в Крыму это была одна из ключевых основных функций. А так как все это время Виктор Федорович Янукович не выходил на связь ни с кем, а только бегал и прятался, то какие еще могут быть другие выводы? Гражданский министр с добрыми намерениями, с интеллигентным выражением лица, я старался тогда, приехал с тем, чтобы этот вопрос урегулировать. В ответ он сбежал к русским, сел на корабль, или на что он там сел, и улетел. А ви не спробували зв'язатись через адміністрацію президента? Навіщо їхати до Автономної Республіки разом з групою охоронців, представників правоохоронних органів, якщо є порядок? Це що, який день був? Це була неділя. Воскресіння. Була неділя. З ким ви у неділю намагались зв'язатися? Мы спробовали связаться с администрацией президента, там никого не было, только мыши бегали. Мы спробовали связаться с резиденцией Межгиря, там тоже никого не было, и тоже все уехали. Потом мы пробовали связаться с Харьковом, моим любимым, куда товарищ Янукович, как говорят, поехал проводить съезд и основывать там какую-то там республику. И там его тоже уже не было, он записал там обращение на лесенке, сел на вертолеты и улетел в Донецк. Мы позвонили в Донецк, и там его уже не было. И тогда я понял, что надо играть на опережение. И если говорят, что он уехал в Крым, надо попробовать встретить его в Крыму. Президент он или не президент, в конце концов. Зрозуміло. Питання, колеги. Якщо питань немає, я, мабуть, останнє задам вам, Арсен Борисович, питання. Скажіть, чи загрожує вам як свідку, вашому життю, здоров'ю певна небезпека? Это намек или что? Ні, це питання, це не натяк, це питання. Чи загрожує вам особисто певна небезпека? Життю, здоров'ю? Министр внутренних дел Украины нынешний, в воюющей стране, всегда находится под некоторой небезпекой. Так действует. Но не от этого провадження, надеюсь. Не від цього Или вы мне не завидуете, как говорят. питання в тому, що такі надзвичайні заходи безпеки, які зараз ми бачимо під час вашого допиту, ми не бачили жодного іншого разу. Більше 100 поліцейських замість того, щоб боротися з злочинністю, зараз здійснюють охорону цього приміщення і, можливо, свідка. В зв'язку з цим виникло це У меня есть питання. відповідь для нас. Дозвольте сюди. Вибачайте. Да. Дякую, Арсен Борисович. Шановний захисник,
Так, ваша честь. Дані заходи безпеки, які ви бачили, були вжиті особисто мною. Для того, щоб убезпечити, в тому числі, сторону захисту в судовому засіданні від будь-яких провокацій. Тому претензії з приводу того, що якихось працівників поліції я відволік від виконання своїх обов'язків, це все до мене. Зрозуміло ваша Вибачайте, честь. Павлович. Ще є питання до свідка? Немає питань. Немає. Дякую. Немає. Свідок, ми вам дякуємо, що за перший захисника. Можливо, коректно вести? Просто ви ж питали у Сердюка, він стояв. Я спитав, чи є запитання в інших захисників. Є ще. Є ваша честь. Вимушені продовжити. Дякую. Дякую, ваша честь. 26 февраля на своей пресс-конференции 2014 года вы заявили, что не стали продолжать жесткие действия в отношении Виктора Федоровича Януковича, потому что понимали, что это станет провокацией силового конфликта в городе с провокацией сил иностранных государств вмешаться в этот конфликт. О каких жестких мерах вы говорили и о каких иностранных государствах? Речь шла о Российской Федерации. И речь шла о том, что товарищ Янукович, спрятавшись в военной базе Российской Федерации, одна из вторых или третьих целей была спровоцировать жесткое столкновение с новоизбранным правительством Украины. Это имелось в виду. И я всегда сторонник принимать решения, когда сначала используешь все методы, и прежде всего голову, а потом действуешь силой. Я не расслышал жесткие меры. Каких же жестких мерах в отношении Януковича? Я имею в виду прежде всего процессуальные какие-то действия или иные. Кроме того, вам, как защитнику и адвокату, хорошо известно, что никаких процессуальных решений судов на тот момент не было. Я очень ясно пояснил в начале своих показаний, что мы ехали не с целью задержать его, заковать в цепи и бросить на Майдан, а для того, чтобы взять его в разговор и после этого, чтобы он вернулся в Киев для урегулирования именно кризиса, чтобы не было кровопролития, о котором я и сказал в этом интервью. Спасибо. Скажите, пожалуйста, предусмотрено ли Конституцией Украины принятие Верховной Радой решения о самоустановлении президента Украины? И считаете ли вы это решение законным? Вы знаете, я, к счастью, не юрист и не могу вам это квалифицировать. Наступне запитання. Скажите, пожалуйста, известно ли вам было о том, что во время движения Виктора Федоровича Януковича по Украине 22 числа было факты нападения на него, а именно обстрел кортежа, попытка представителей вооруженных сил Украины со ссылкой на Турчинова посадить самолет с угрозой применения военной авиации, если не будет пилоты подчиниться, а также попытка задержать его с угрозой оружием представителями пограничной службы в городе Донецке. Слышали вы об этом, не слышали, как вы отреагировали и что там по этому? Я слышал о том, что ему неоднократно угрожали, и на одной из его пресс-конференций слышал в том числе. И слышал об этом разные мотивации. В том числе, что когда он двигался по дороге из Донецка в этот самый, в него стреляли. Так я когда езжу на машине, даже на бронированном, то иногда гвоздь попадает в мое колесо или камень в стекло. И эти стекла разбиваются или этот самый. Это не значит, что в меня стреляли. Мне неизвестно, так как я должностное лицо был на тот момент уже, ни одного факта, когда в адрес Януковича... Скажите, пожалуйста, а вот с Турчиновым эту поездку вы согласовывали, какая задача ставилась? Я поставил его в известность, что я поехал в Крым разобраться с двумя вопросами. Первое, с тем, чтобы понять, как там урегулировать ситуацию, чтобы не было гражданских конфликтов. И второй вопрос, с тем, чтобы постараться увидеться там с Януковичем, призвать его вернуться в Киев для урегулирования вопроса и погашения кризиса. Ну, еще последний вопрос тоже меня очень интересует. Вы говорите, что слышали из пресс-конференции, слышали ситуацию по нападению на Виктора Федоровича Януковича, по покушению на него, слышали из заплата фильма «Счетчик косов». У вас в вашем следственном управлении производства это дело пробыло почти, можно сказать, больше года. Какое дело? Дело по факту нападения на Виктора Федоровича Януковича. По всем вот этим событиям, начиная от выезда кортежа с города Киева и заканчивая ситуацией в Крыму. За все время нахождения, несмотря на десятки ходатайств, даже сотни ходатайств, следователь не провел каких-либо существенных следственных действий на установление этого факта. Скажите, пожалуйста, вам известно было об этом деле? Если да, то почему за ним не было контроля и почему вы не уделили этому внимания? Криминальном... Дозвольте, шановний суд, дана обставина взагалі не стосується матеріалів провадження. Якщо
пан захисник вирішив поскаржитись на дії слідчого під час здійснення досудового розслідування певного кримінального провадження керівнику органу досудового розслідування, тому він може зробити це в позапроцесуальний час. Це питання щодо проведених чи не проведених слідчих дій в іншому кримінальному провадженні виходить за межі судового розгляду. Саме тому прошу зняти. Так, ваша честь, в матеріалах справи є ці дані. Прокурор не важно з ними знайомий. Ви маєте ж повагу, скільки ж можна. Шановні суд, Може відповідати? зараз просто будемо досить довго сперечатися. Я відповім. Проще відповісти, так. Да, да. Еще раз скажу, что министр внутренних дел не есть процессуальное лицо в каком-то конкретном уголовном деле и не может давать указания процессуальному керівнику либо слідчему. Вы знаете КПК у них хуже меня. Также вы хорошо знаете, что если я сейчас сделаю заявление в полицию о том, что на меня напал в зале суда прокурор или адвокат, то полиция должна зарегистрировать справу и разобраться. Таков порядок КПК. И таких у нас дел зарегистрировано в среднем 2,5 миллиона дел. Да? И поэтому я не думаю, что министр внутренних дел должен смотреть на такого рода вещи. Но насколько мне известно, когда я интересовался этим вопросом, а был ли факт по сути, то мне известно, что нет. И Но дело, возможно, расследуется и дальше. Я же не знаю, где. дело забрал генеральный прокурор. Ну вот видите, вам повезло. И последний вопрос. Вот вы в своих показаниях сказали, что о письме Виктора Федоровича Януковича, датированном 1 марта, вы узнали. Буквально там 20-27 промежутка, извините, 1, 2, 3 марта. И по вашему мнению, это было совершение им состава преступления. Как руководитель органа правоохранительного, который является органом судебного расследования, вы кому-то поручали по этому вопросу принять меры, то есть ввести этот факт в единый государственный реестр судебных расследований и начать расследование, там, решить вопрос самим расследовать, передать по последственности или, по крайней мере, там, доложить прокурору, что есть такой факт и что его надо расследовать. Вы знаете, Если нет, что... то почему? Да, я подчеркиваю, что я не юрист, но, по крайней мере, знаю, что 109 и 110 измена Родине и так дальше – это компетенция Службы безопасности Украины. И поэтому это не было компетенцией милиции в тот момент времени. А скажите, пожалуйста, какие-то действия вам и ваши сотрудники делали в том, чтобы просто обратить, может, службе безопасности, не дай бог, сообщить, рапорта, материалы прислать? Так а Служба безопасности это видела так же, как и я, как и вся страна. А милиция тогда занималась тем, что ликвидировала последствия этого шага предательства Януковича. И тогда последний вопрос. Скажите, пожалуйста, как вы можете пояснить? Це п'яте і останнє питання. Ну, ми ще свої... Ми ніколи не поспішаємо, але просто ви задаєте запитання, і кожне своє запитання... Я прошу прощення, ваша честь, я поясню. Шановний свідок надає відповіді на запитання, і з яких виникають наступні питання. У мене таке тоді буде питання, скажіть, будь ласка, а як ви можете пояснити, ваша думка? От факт був відомий всій країні. Факт был известен всей стране. Показали по телевизору, что есть такое письмо, показали Чуркина. Почему уголовное дело в отношении Януковича и уголовное преследование не осуществлялось? Никому это не было интересно до того момента, когда Виктор Федорович Янукович вышел на трибуну Ростовского суда, чтобы дать показания в Святошинском суде о делу Беркута. Есть у вас объяснение этому факту? У меня очень простое объяснение. Мы живем в реальной жизни, а не в компьютерной игре, как нам атаковать или защитить Виктора Федоровича Януковича. И тот шаг, который он сделал, привел к таким катастрофическим последствиям в нашей стране, что мне было чем заниматься вот так. И я этим занимался. И исхожу из того, что правосудие все равно примет свое решение в отношении этого поступка Януковича. Свідок, я вам дякую за відповіді на поставлені запитання, а також дякую, що ви на перший же виклик прибули до суду. Всього найкращого. Дякую. На все добре. На все добре. Шановний захист, я так розумію, що 13 числа ми продовжимо досліджувати саме письмові докази захисту, так? Чи є стороні обвинувачення забезпечити його інших свідків, як ви вважаєте? Письмові докази, так. Письмові докази, так? Добре. Тому якщо сторони не заперечують, ми оголошуємо перерву в судовому засіданні на 10 годину 13 грудня будемо досліджувати докази захисту.
мали змогу побачити і почути допит Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ. Повертаємось до цієї студії оговорювати те, що вже почули, і те, що дізналися. У студії радий вітати Олександру Решметділову. Вона політолог. Я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую, що долучилися так оперативно до нашого ефіру. Отож, почули, побачили. Арсен Аваков допит. У мене спочатку загальне таке питання до вас. Чи допоможуть якось пришвидшити ось ці допити? Зокрема, Арсенія Яценюка, він о 14-й годині був на допиті, Арсена Авакова. Чи допоможуть ці допити якось пришвидшити розгляд цих справ? Чи все ж таки це більше як документальність? Ну, на моє переконання, це все ж таки з однієї сторони є просто бюрократична процедура, тому що ви бачили особисто, що на кожен з допитів надали приблизно 1,5-2 години. Тобто Арсенія Яценюка так допитували десь так, і Арсена Борисовича не хотіли відпускати, але були змушені. Це так само приблизно десь 2 години. Наскільки цього вистачає для того, щоб відтворити так, ті події, які відбувалися тоді, тому що інтенсивність подій була настільки висока, і зрозуміло, що і наслідки досить гнучкі, тому що ті питання, які уточнюючи задавали, зрозуміло, що ось одні питання породжують інші питання, так, і відповіді зазвичай бувають не такими однозначними, як хотілося б. Наскільки вони були переконливими, так, тому що мені здається, що важливо було, щоб такі важливі свідки надали переконливі покази і змусили суспільний загал, ну, якщо не погасити цей рівень, знаєте, невдоволення або ось цих риторичних питань, а просто вгамуватися, заспокоїтися, так, тому що такі публічні слухання, ви знаєте, що багато ЗМІ, телеканалів це транслюють наживо, і кожен може переконатися, наскільки переконливим є міністр, наскільки переконливим є лідер Народного фронту, як вони себе позиціонують, на що вони відповідали або з яких питань вони ухилялися. Мені здається, що 2 годин, навіть якщо так узагальнити, то цього катастрофічно мало, тому що питань накопичилось за ці роки багато, тому що ви знаєте, що крім рішення суду вже змінилося декілька генеральних прокурорів. Так? Ці стоси паперів, томи переходять у спадок від одного до іншого. Зрозуміло, що щось втрачається. Зрозуміло, що вже і пам'ять не така свіжа, як хотілося б. І, знаєте, людська пам'ять має таку властивість узагальнювати певні моменти, і ми вже можемо втрачати певні деталі. Тому тут надто важливо отримувати ось такі важливі свідчення, але я вважаю, що цього замало, і потрібно було більш детально, принаймні, присвятити, можливо, день або більше годин і більш детально зосередитися. Тому що, якщо ви знаєте, коли йде таке глобальне слідство, там кожна кома, кожне формулювання може бути визначальним в певних моментах. Тому... Але ж, по суті, ми нового нічого не почули. Тобто, це може таке резюме, це таки протокольна зустріч. А можна навіть сказати, що в певній мірі, якщо мені здається, що ми зараз слухали Арсена Борисовича, він взагалі досить себе, по-перше, так розкуто відчував, шуткував, так, така в нього манера була досить, якщо не спокійна, то в певній мірі навіть зухвала, тому що він себе перед слідством, перед суддями досить так позиціонував, що, в принципі, його покази є важливими, проте, знаєте, нічого нового він туди і не збирався додавати, і рухався за загальною такою канвою, яка вже до нього була проторена і його колегою по безпосередньо партії Народний фронт. Тобто, мені здається, так досить рівно, не особливо додаючи якихось нових деталей і не особливо намагаючись пролити ось те світло довгоочікуване, на яке, в принципі, очікує і українське суспільство, і світова спільнота. Тобто всі, хто слідкують пильно за цим дійством. На завершення суддя сказав, що точніше перерва до 13 грудня о 10:00 розпочнеться знову судове засідання по справі Держзради Януковича. А зараз наші глядачі можуть спостерігати у полі вікні судове засідання вже по справі Саакашвілі. У нас, бачите, багатий сьогодні день на інформаційні привіди. І ще хотів зачепнути з вами цю тему. Спостерігаємо знову ж таки ситуацію, і під стінами цього Печерського суду дуже багато людей. Давід Сакварелідзе у своєму Фейсбуці вже закликає усіх приходити на 18:00 під стіни, за 10 хвилин вже зустрічати Саакашвілі. Сам Саакашвілі дуже себе вільно, так само як Арсен Борисович на допиті, також пан Саакашвілі дуже себе вільно почуває.
Як можна характеризувати його поведінку, його вільність? Тобто він переконаний, що нічого серйозного не буде? Ну, знаєте, кожен... Ну, у чому підводні камені? Знаєте, так от хочеться дізнатися. По-різному люди себе поводять в стресових ситуаціях. Знаєте, хтось шуткує, хтось навпаки нервує, хтось може навпаки якось злість свою проявляти. В кожного своя реакція. Тут ми не маємо права засуджувати людину за її реакцію. Але інший момент, мені здається, що ці справи, вони з однієї сторони мають схожі моменти. Перше, це вони добре оголюють і показують насправді, як відбувається судова система в Україні. Тому що це такі, знаєте, не просто показові справи, а вони ще й мають трансляції, кожен бачить, як воно відбувається. Наскільки вони постановочні, так, або наскільки вони насправді такі театралізовані, ну я думаю, що не без цього. Тобто піар-складова в кожному з цих процесів, вона так само є значущою. Чому так вільно себе почуває пан Саакашвілі? Тому що на сьогоднішній день Генеральна прокуратура до кінця все, що було гучно так зазначено, не довела. Так, ці плівки, їх оригінальність, наскільки вони є, ну наскільки їх можна піддавати сумніву або не можна піддавати, це все буде ще в процесі, аби ця справа просто не розсипалась. Я думаю, що це добре знає і пан Саакашвілі. І чому ми так стверджуємо? Тому що був ряд справ, в яких Генеральна прокуратура не була надто переконливою і мала, в принципі, і порушення, і процесуальні моменти, які не було дотримано. Тому тут подивимося, будуть його зустрічати там оплесками, чи якимось там обіймами, чи ще якось. Я знаю, що сьогодні все одно цілий день в багатьох моментах важко пересуватися містом, тому що багато небайдужих, всі слідкують, але те, що співпали ці справи за часом, можливо, так само не є співпадінням, тому що, в принципі, одна трансляція перебиває іншу трансляцію. Це треба розуміти, що вони за часом так співпали, досить, ну, можливо, так цікаво. Маю можливість зараз послухати, що відбувається у Печерському районному суді. Давайте послухаємо без коментарів. Елмар Брок, екс-прем'єр Словаччини Мікулаш Дзурінда, екс-прем'єр Литви і експерт Інституту міжнародної економіки США Андерс Оусланд. Тобто, ваша честь, це дуже поважні в усьому світі люди. І пан Михайло Саакашвілі був взагалі призначений головою цієї міжнародної ради реформ. 30.05 на підставі указу президента Порошенка пана Михайла було призначено головою Одеської обласної державної адміністрації, яку він обіймав до 9.11.2016 року. А також він був радником президента України. У 2017 році, вже після відставки з Одеської обласної державної адміністрації, пан президент увійшов до керівного органу політичної партії «Рух сил» Михайла Саакашвілі, де він, до речі, і зараз перебуває в Раді. Ним ведеться широка просвітницька і правозахисна, наголошую, правозахисна діяльність і в 2015-му, і в 16-му, і в 17-му роках. Зокрема, пан Михайло також виступає перед студентами, чисельними залами. Він видає книжки. Тобто це ми концентруємося при обранні запобіжного заходу на характеризуючих ознаках пана Михайла. Зокрема, також він в 14-му, 15-му, 16-му році подавав щорічні декларації про майно, доходи, витрати, зобов'язання фінансового характеру, які ми долучили до доказів. Присутня також на суді його дружина, пані Сандра. У них від шлюбу двоє синів – Саакашвілі Едуард і Саакашвілі Ніколас. Саакашвілі Ніколас перебуває на утриманні пана Михайла. Він 2005 року народжений. Станом на зараз, ми додали, до речі, по родинним зв'язкам всі потрібні документи. Станом на сьогодні відносно Михайла Саакашвілі відсутні будь-які рішення судів, як то грузинських, так і українських, які б вступили в законну силу, хоча б навіть першої інстанції. Тому часто, коли кажуть, що от в Грузії йдуть там вже стільки-то років суди, так, вони йдуть. Вони можуть йти і в Росії, і в Молдові, я не знаю, ще десь. Але жодного рішення, яке вступило
вступила в законну силу, немає. І ми надали довідки від уповноважених державних органів Грузії, зокрема, про те, що з перекладом, про те, що таких вироків немає, які б вступили в законну силу. Михайло Саакашвілі станом на даний час, незважаючи на те, що його позбавили громадянства, перебуває на законних підставах в Україні. Він подав повний комплект документів до державної... Мали змогу почути і побачити, що відбувається у Печерському районному суді. Там нині триває судове засідання, там обирають запобіжний захід Михайлу Саакашвілі. Будемо продовжувати відстежувати цю інформацію. Будемо, знову ж таки, наша редакція тримає руку на пульсі усіх новин і подій стосовно того, що відбувається в Оболонському районному суді, що у Печерському. Я хочу одразу подякувати політологу Олександрі Решмеділовій, яка була у нас гостем нашої студії цієї години. Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Також хочу коротко проанонсувати, що гостем наступної години у мого колеги Любомира Ференца буде Семен Кривонос. За 5 хвилин новини «Заман». Залишайтесь з АТР.